Театральний «Оскар». Франківський драмтеатр приймає фіналістів Всеукраїнського фестивалю премії «Гра». Лауреати визначаються у 4 загальних номінаціях та 6 індивідуальних. За престижні відзнаки змагаються 12 найкращих вистав українських театрів. Серед них – постановка франківців «Лісова пісня на полі крові». Щодо нашого театру, то ми двічі вигравали в цьому фестивалі і в одній номінації, і знову представлені. Це дуже інтересно. Нас насправді пошуково-експериментальна номінація колись виграв «Гамлет» і «12-та ніч», двічі «Шекспір». Цього року наш театр представлений Лесією Українкою «Лісова пісня на полі крові». Теж оця номінація на стику жанрів, в общем, ми працюємо. У межах фестивалю в Івано-Франківську також показують вистави харківського театру «Нехай щастить», а також одеського «Саша винесе сміття». Це постановка на одну дію про перемогу життя над смертю та больові фантоми війни. Це насправді була рефлексія на повномасштабне вторгнення Росії до України, тому що ми почали ставити цю виставу десь 10 березня 2022 року. В Одесі була складна ситуація. Частина наших хлопців одразу пішла до військкомату, і вони зараз боронять нашу країну. Частина тих, хто залишились, що ми можемо робити? Краще за все ставити виставу. Просто, звісно, там і волонтерили, і збирали, і допомагали, але треба було якась сублімація того стану, в якому ми всі знаходились. І це стала вистава «Саша винесе сміття». Проводять фестиваль, щоб формувати та зміцнювати єдину українську театральну спільноту. А цьогоріч в умовах повномасштабної війни. Гра – це не тільки відзначення вистав та їх творців, а ще й свідчення того, що український театр, незважаючи на всі перепони, продовжує розвиватися та плідно працювати. Дуже цікаво почути фідбек саме людей, які не знаходяться в контексті українського театру. Це цінно і самим театрам, і нам. І я думаю, для того, щоб розуміти наш стан, в якому світі ми знаходимося, як ми вписуємося в контекст світового театру, це також дуже важливо. Мені було надзвичайно цікаво приїхати до України і зрозуміти, як український театр, українське мистецтво рефлексує на ті події, які відбуваються. Яких авторів ви зараз вибираєте для інсценізації? Які вистави, які твори ви показуєте глядачеві? І як глядач сприймає ці вистави? Не менш важливо для мене зрозуміти, як театр відбувається тут, і передати цей меседж, що життя продовжується, незважаючи ні на що. Культура продовжує жити. Далі премія пройде у Рівному. Після в Києві відбудеться показ вистав фіналістів та церемонія нагородження лауреатів. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.